після розминки вправи з м'ячем. На центральному міському стадіоні в Тернополі відбувається тренування дівочої збірної команди України з футболу U17. Цей швидкотечний такий збір. У нас взагалі тільки 4 тренування та 2 гри. Але я думаю, що для кожної гравчини, які ми викликали, це піде в скарбничку їх футбольного розвитку. Одна з тих, кого запросили на тренувальний збір, гравчиня дівочої футбольної команди «Минає Закарпаття» Каріна Леспух. Дуже мало часу у нас для підготовки матчів, але ми стараємося інтенсивно робити, щоб ми все встигали і виконуємо все, як тренер каже. Софію Коновалову, яка грає за волинську команду «Ладомир», до збірної викликають втретє. Каже, в Тернополі готуються до першого етапу чемпіонату Європи УЄФА у листопаді. За її словами, зіграють 3 матчі на Мальті. Щасливо, що кожен збір мене викликають. Ми будемо грати проти Мальти, Молдови та Румунії. Знаємо тільки суперника Румунії, ми вже проти них грали, а про інші команди ще поки нічого не знаємо. Під час зборів планують зіграти 2 контрольні матчі з молодіжною збірною командою України U19, розповідає Сергій Сапронов. За його словами, відпрацьовують і теорію, і практику. Щоб дівчата були вже підковані, так сказати, в розумі, щоб вони мали розуміти, що робити в іншій ситуації. Тому, якщо вони це сприймають дуже добре, то, звісно, будуть і краще грати на полі. Тобто, більш швидше приймати рішення і робити правильно свою працю. Футболістки тренуватимуться у Тернополі до кінця тижня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини. Тернопіль.